У закритих трунах не більше як 10 осіб з акредитацією та паспортами. Такі нині жорсткі умови прощання із жертвами коронавірусу. Офіційно в області станом на 29 квітня від COVID-19 померло 5 жителів. Першою була 67-річна медична працівниця Хмельницької районної лікарні. Другим – пенсіонер Шепетівського району. Потім – 82-річна жителька обласного центру, за нею черниця Головчинецького монастиря. Далі – 48-річний житель Чемеровеччини. З усіма прощалися по-особливому. Є ритуальні служби. Ритуальні служби забирають труну. В труні вже тіло знаходиться в герметичних пакетах. І везуть на визначене місце поховання. У Хмельницькій міській ритуальній службі, кажуть, ховали першу в області жертву коронавірусу – медпрацівницю Хмельницької районної лікарні. На цвинтарі у селі Осташки того ж району. Прощання відбувалося без свідків, бо уся родина померлої була на самоізоляції. Аби забезпечити захист працівників, катафалк довелося герметично посилити. Був виділений автомобіль у нас під це, який є герметично закритий. Саме це відділення, де знаходиться домовина. Всі співробітники були вдягнуті в захисних костюмах, масках, бахілах та шоломах. Такі ж суворі умови і для родини померлих інфікованих під час прощання. Члени сім'ї, не більше як 10 осіб, мають подати паспортні дані і контактні телефони. Церемонія відбувається з дотриманням дистанції. Головний санітарний лікар області пояснює, усе задля безпеки. На тому місці поховання повинен бути присутній, в тому числі, представник органу місцевого самоврядування, який фіксує тих людей, які в спеціальному журналі, які приймають участь в похованні. Записує їхні телефони і прізвища, і імена. Для того, щоб встановити медичний нагляд. Тим часом у ритуальній службі кажуть, через особливі умови прощання вартість процедури зросла в середньому на 2000 гривень. Біля 7000 гривень обійшлося це поховання. Цікаво, що витрати на прощання – клопіт родичів померлих. А от особливих секторів на кладовищах для поховання загиблих, як виявилося, не потрібно. Спершу така ініціатива була, і у Хмельницькому, наприклад, були готові виділити одразу резервацію на півсотні місць для померлих інфікованих. Однак потім, через відсутність рекомендацій ВОЗ і головного санітарного лікаря України, від цього відмовилися. Юлія Астафурова, Сергій Криштопа, Павло Євтемій. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.